Забезпечити якісне навчання для дітей з особливими освітніми потребами. У ліцеї номер 20 відкрили ресурсну кімнату. Директор навчального закладу Дмитро Скиданчук впевнений, завдяки атмосфері та спеціальним предметам школярі краще освоюватимуть матеріал. Інколи після першого, другого уроку вони трошки втомлюються і необхідно десь розвантажуватися. Тому створення ресурсної кімнати і перебування в ресурсній кімнаті вже зараз цих діточок допоможе їм віднайти якийсь внутрішній спокій, більше трошечки зібратися з силами, вже як наступний урок вони, можливо, щось вивчуть, щось напишуть. Шкільна психологиня Марія Томан додає, ці кімнати не лише допомагають дітям освоювати навчальний матеріал, але й розвивають мислення, пам'ять та уяву. Ці ресурсні кімнати дуже необхідні, бо в них дітки можуть і навчатися, і розвиватися, і підтримувати свій психоемоційний стан. Бо, наприклад, вони можуть приходити сюди на корекційні заняття, так вони собі розвивають свою, скажімо, когнітивну сферу, та пам'ять, мислення, увагу, уяву. А також вони можуть прийти сюди на перерві і привести в порядок, можна так сказати, свій емоційний стан. Спеціальне навчання у ліцеї діє вже четвертий рік у 8 класах. 5 початкових та 3 старших. Наразі тут здобувають знання 13 учнів з особливими освітніми потребами. А цю кімнату, каже заступниця директора Ірина Книш, можуть відвідувати усі школярі ліцею. Це приміщення слугує і для проведення корекційно-розвиткових занять. Ми тішимося з того, що маємо практичного психолога, заняття відбуваються теж із логопедом, а також в нас і лікувальна фізкультура, і навіть маємо 2 годинки ритміки, які проводить вчитель музичного мистецтва. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, спеціалізований простір дозволить дітям відпочивати під час перерв та розвиватись. Це дуже важливо, тому що такі діти мають і на перерві, і коли вони збуджені, дуже важливо їх переключити саме через можливості такої ресурсної кімнати. Такі ресурсні кімнати є вже більше половини наших закладів освітніх, і наше завдання, щоб в кожному закладі така була ресурсна кімната. Ресурсну кімнату вдалося облаштувати за фінансування депутатів міської ради та міського бюджету. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».